Добрий вечір, дозвольте представитись. Таран Лілія Федорівна, лікар-ендокринолог вищої категорії, заслужений лікар України. Сьогодні хочу поговорити на тему, як стежити за своїм гормональним фоном під час стресу. Простіше, як зберегти своє гормональне здоров'я під час стресу. Тема актуальна і причина актуальності дуже сумна. У зв'язку з вторгненням Росії на нашу батьківщину, на жаль, всі ми опинилися в стані сильного стресу в тій чи іншій мірі. Відомий негативний вплив стресу на організм в цілому і на ендокринну систему, зокрема. Під час стресу йде масивний викид гормонів стресу. Кортизолу, адреналіну, долучається ще й гормон руху, такий як пролактин, та також ціла низка інших гормонів і гормоноподібних речовин. Це захисна реакція організму, яка мобілізує, активує та допомагає врятуватися людині. Це так в нормі. Але якщо стрес затягується, якщо занадто сильний, якщо адаптаційні можливості організму, нервової системи у конкретної людини в силу індивідуальних особливостей знижені, може розвиватися так званий дистрес. Тобто на цьому тлі, як кажуть, де тонко, там буде і рватися. Силу гормональних особливостей найбільш чутливі до стресу жінки. Справа в тому, що регуляція репродуктивної системи у жінок дуже тендітна, складна, вона злагоджена і піддається регулюючому впливу центральної нервової системи та інших ендокринних органів. У разі сильного стресу, затяженого стресу, у жінок досить часто порушується менструальний цикл. Ще з часів Другої світової війни відомий такий феномен, як аменорея воєнного часу. Це коли у жінок під час воєнних дій припиняються місячні. Тобто наступає аменорея. Що ж відбувається? Надлишок кортизолу, пролактину гальмують регулятора роботи яєчників, гіпоталаму, гіпофізарну систему. Яєчники, власне, відпочивають. Яйцеклітина не дозріває, її не стимулює просто ніхто. Відповідно, немає овуляції, немає там змін з боку ендометрію внутрішньої вистілки матки, ну і не наступають менструації. Тобто наступає, власне кажучи, аменорея. По великому рахунку, це природа потурбувалася про жінку, щоб вона не завагітніла в цей час, не втрачала свої ресурси на виношування вагітності, а могла врятувати своє життя. Гірше, коли у жінки виникають під час таких ситуацій кровотечі. Тут уже без допомоги гінеколога не обійтись, важливо проконсультуватися ще своїм лікарем, гінекологом онлайн, якщо немає можливості очного огляду, або ж з будь-яким іншим лікарем-гінекологом, який доступний в даний час. У разі виражених кровотеч, звичайно, що це ургентна ситуація і потрібно викликати карету швидкої допомоги. Що робити, щоб хоч якось пом'якшити негативний вплив стресу на організм та гормональний фон, зокрема? Звичайно, віра. Важливо вірити в перемогу, але віра потребує підтримки. Підтримка для кожного з нас може бути навіть в виконанні простих речей. По-перше, займатися буденними справами. Прибирати, прати, наводити лад в своєму обійстці. Слідкувати за режимом дня. Це обов'язково. Режим харчування, сон, фізична активність. Доречна буде і ранкова руханка. Важлива допомога та підтримка своїх близьких, рідних або тих, хто цього потребує. Якщо можливість є, активно допомагати, волонтерити, займатися чим корисним, допомагати іншим, захисникам, іншим людям, то це точно надихає на підтримку і врівноважує нервову систему. Ну, якщо вже не витримуєте, прийміть навіть прості заспокійливі ліки. Валеріана допомагає, приймайте валеріану. Що є, те й приймайте. Що вам допомагало, те й приймайте. Це такі загальні поради. Тепер дещо специфічне в залежності від гормональних порушень конкретної людини. Якщо жінка приймає таблетовані препарати оральних контрацептивів або застосовує препарати менопаузальної гормональної терапії, важливо не припиняти лікування без узгодження з лікарем. Якщо жінка приймає контрацептив особливо у зв'язку з матковими кровотечами, то відміна препарату може призвести до рецидиву цих кровотеч.
Якщо жінка застосовує препарати менопаузальної гормональної терапії при клімаксі, то відміна може загострити симптоми клімактеричного синдрому, що точно погіршить психоемоційний стан жінки. Якщо ж відсутній препарат, то варто порадити з гінекологом щодо заміни на альтернативний препарат. Інша ситуація – пацієнт, який має знижену функцію щитовидної залози, тобто страждає на гіпотироз. Таких пацієнтів дуже багато. І пацієнт отримує замісну терапію гормоном левотироксином. А препарату немає в аптеці, що робити. Ну, знову ж таки, немає безвихідних ситуацій. І так. Якщо людина має невеличкий запас препарату, то в крайньому випадку можна тимчасово зменшити дозу вдвічі. Важливий режим прийому для того, щоб покращити засвоєння препарату. Не забувати приймати препарат строго, наче. Мінімум 30 хвилин має пройти до сніданку, а ще краще, якщо ви приймете препарат і поснідаєте хвилин через 60. На сніданок старайтесь не їсти молочних продуктів, не вживайте каву та чай, які порушують засвоєння левотироксину, а також не вживайте вранці препарати, які можуть порушувати засвоєння левотироксину, такі як препарати кальцію, заліза і препарати, що знижують кислотність шлункового соку, називаються вони інгібітори протонної помпи. Їх варто перенести прийом десь через 4 години після прийому левотироксину. Пам'ятайте, що тимчасове припинення прийому левотироксину десь на термін від 4 до 6 тижнів не несе загрози життю. Сам левотироксин виводиться десь протягом 1 тижня, і якщо людина пропустить прийом протягом тижня, нічого страшного з нею не станеться взагалі. Якщо у пацієнта гіпотироз, наприклад, за рахунок зниженої функції щитовидної залози, то зменшення дози або тимчасова відміна препарату не матимуть такого негативного впливу на організм по порівнянню з людьми, які оперовані на щитовидній залозі і взагалі її не мають. При першій же нагоді необхідно відновити прийом препарату. Якщо пацієнт молодого віку, то і не приймав там 3-4 тижні, нічого страшного, може відновити відразу з своєї повної замісної дози. Якщо пацієнт похилому віці і пройшов місяць після відміни препарату, тимчасового припинення прийому препарату, то, звичайно, краще починати з маленької дози, з 25 мікрограм, і поступово нарощуватись до своєї звичайної дози. При першій же нагоді, після виходу на звичайну дозу, варто перевірювати рівень тиреотропного гормону десь через 1,5-2 місяці після виходу на звичайну дозу. Інша справа, вагітні жінки, цим жінкам важливо приймати саме необхідну дозу левотироксину, тому що це препарат, який важливий для нормального функціонування плоду, нормального протікання вагітності. Тому якщо ваші знайомі, родичі приймають даний препарат, попросіть їх поділитись з вами. Посилання на онлайн-пошук левотироксину в аптеках ви бачите внизу. Ну, принаймні, з тієї інформації, що я маю, найближчим часом очікується поступлення великих партій препарату левотироксину, тому я думаю, такий дефіцит препарату все-таки буде знято. Інша ситуація – підвищена функція щитовидної залози. І препаратів тиростатиків зараз теж бракує. Це такі препарати, як тирозол, еспокарп, меркозоліл. Ну, що потрібно пам'ятати людині? Самостійно препарати не відміняти. Обов'язково порадьтесь з лікуючим ендокринологом чи з лікарем-ендокринологом, який вам зараз доступний для онлайн-консультування, щодо заміни препарата або там корекції дози, якщо там іншого виходу немає. Пам'ятати потрібно, що все-таки підвищена функція щитовидної залози більш небезпечна, ніж знижена, тому особливо для людей похилому віці, самостійно не коректуйте нічого, консультуйтесь з вашим лікарем-ендокринологом. Сподіваюся, що мої поради будуть трішки корисні всім, не тільки з людям з гормональними порушеннями. Віримо в перемогу. Плекаємо надію на світле майбутнє. Все буде Україна. Тримаємось.